Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі покажуть 25 анімаційних фільмів, створених на базі народних колискових. Про що ці фільми? Сьогодні будемо говорити разом з нашими спікерами. Рада вітати у нас у студії. Арт-директорка і художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», автор малюнків серій «Київ і Львів» Аліна Гаєва. Художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», авторка малюнків серії «Дніпро» Каріна Гаєва та художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», авторка малюнків серії «Одеса» Оксана Свіжак. Я вас вітаю. Ну, розкажіть нам, будь ласка, що це за проєкт «Колискова країна», як взагалі виникла ідея його створення і в чому ця ідея полягає? Так, я як арт-директор хочу почати розповідати про наш проєкт. І хочу сказати, що 25 серій ми плануємо зробити, а на сьогодні зроблено 5 всього. І ця ідея виникла у нас давно, десь півтора року тому. Зреалізували ми її десь в кінці листопада, от, власне, з продюсером проєкту Дмитро Приходько. Ми рахували, коли це було, і це було десь от 20 листопада, якби почався цей процес створення колискової країни. Тому в Дніпрі от така у нас річниця певна. Ми святкуємо рік як цьому проєкту і хочемо наживо показати тут, як же само створюється анімаційний проєкт, якби що лишається за кадром трихвилинного відео. Ідея була в тому, щоб привернути увагу до молодих художників і виконавців музичних. Ми взяли всю країну, не обмежуючись, але в першому проєкті 5 всього мультфільмів вийшло. І це були українські молоді художники, які поряд з молодими українськими виконавцями створювали анімаційний проєкт. Основа була в тому, щоб саме наживо намалювати живописні картини. Тому ми маємо такий певний бекстейдж, який от завтра і презентуємо в літературному музеї. Я думаю, що я передам слово тоді Каріні, да, от почнемо. Це автор проєкт, ну, малюнків до серії «Дніпро». Вона як людина, яка живе в Дніпрі. Так, мені здається, що дуже так вдало розподілили ролі між художниками, тому що Аліна ілюструвала Київ і сама вже мешкає 8 років в Києві, а я в Дніпрі, власне, мешкаю все своє життя. І, ну, мені здається, що це дуже вдало саме очима місцевого жителя, художника, показати Дніпро, як я це бачу зсередини. І мене залучила до проєкту Аліна, моя сестра. От я теж, ну, як можна сказати, що образотворче мистецтво, з нього все почалось, але зараз я займаюся там дизайном одягу, і це більше малюнок, це щось таке більш другорядне для мене. Але мені було дуже цікаво, тому що, ну, так, згадати, як це, от, і саме, ну, я думаю, що мультики, да, ми ж, буде тоді можливість переглянути, і в мультфільмі «Дніпро» я намагалася показати архітектуру Дніпра, і вважаю, що, я взагалі за освітою архітектор, і вважаю, що Дніпро має унікальний такий свій стиль, ну, там, цегляний стиль, ми всі знаємо, що він існує, от, і зробити акцент саме на ньому, і на жителях міста, тому що вони теж такі дуже характерні. От, ну, мені здається, що все гарно вдалося. Там вже глядачі будуть, да, думати і оцінювати самі. Оксана, от, розкажіть про свою роботу. Так, я створювала серію з Ритикою, з мультиком, саме з Одесою. Це з Ритикого дуже, для мене з Ритикого було дуже цікавого з образу, через те, що я саме з Ритикого більше взагалі з пленерного, з художника. Я створюю з картинами з натури, взагалі з пленеру. І ось саме з Одесою для мене була Ритикою сонячною, з яскравого, з якогось образу. І я старалася взагалі такими більше зборними, якби символами взагалі її створити. Це там сонцем, взагалі з піском, взагалі такими взагалі щовниками з якимись, взагалі такого дуже насиченого чайками, через те, що саме взагалі якось через чайки ми вже сприймаємо взагалі з образами з морем, да, там якби з літом,
з їхніми такими скружляннями, з криками, там якби чайок. І в мене більше вийшло з Одеси, такого якось морського, якби з краю. Да? Щоб це саме було такого з якогось загострення, оце, що це такої нас дуже з великої країни, і з кожним з куточком в нього такими своїми, з якимись певними символами. Там це саме з морем, саме з чайками, саме сонце. Було дуже цікаво створювати, тому що ти, як саме творця з художника, ти вперше бачиш з твоїми персонажами, з якимось з рухом, такими з певними там. З якимись такими з фізичними якби з якостями через те, що взагалі саме живопис, він такого більше з плоского зображення. А тут це була така змога взагалі його побачити такими взагалі живими, з якимись живими, якби з рухами. І це було дуже такого цікавого з досвіду, з професійного саме. А ви теж мешкаєте в Одесі? Ні. Ось такого якби цікавого вийшло через те, що я сама з Києва також, але за рахунок такої своєї творчої діяльності часто дуже в'їжджу з різними з містами, з країнами. І так співпало, що перед ось саме цим створенням я була на морі. Але тільки іншому, не чорному. Я була в Прибалтиці, на Балтиці, і такими своїми саме з враженнями, ось саме якби з моря, там якби з вітру, от сонця, цього всього, я вклала в цю серію. Що ж, Аліна, хочу звернутися до вас. Розкажіть, будь ласка, ось ці 25 анімаційних фільмів, зараз готово лише 5. Коли будуть робитися ще інші фільми, хто буде працювати над ними? І хочу також спитати з приводу цієї взаємодії з народними українськими колисковими, тому що ось як взагалі виглядатиме цей ролик, це відео, воно триватиме 23 хвилини, кожне відео так, по 3 хвилини. От розкажіть, як це буде відбуватися? Ну от... У нас якби немає певного там терміну, коли ми виконаємо всі 25, але ми їх зробимо так чи інакше. В рік, минулого року вдалося зробити 5, цього року, не знаю, мені продюсер не казав це не казати, але зараз до кінця року вже буде аніматік Миколаєва взагалі, якби, тобто ми рухаємося далі в колисковій країні. І... Так як я була арт-директором, мені було мені було важливо, щоб дійсно художник він відчув це місто, навіть якщо він у ньому не живе. От як Оксана дуже мені подобається, якби таке гармонійне це поєднання і творчості, і реалізації в анімаційному проєкті. І з музикою, яка у нас була така комунікація, що ми шукали старовинні колискові, які притаманні тому чи іншому регіону. Ну, тобто в Києві це була київська колискова, в Одесі це була одеська, в Дніпрі було дуже важко знайти, тому що там, ми зверталися до там, архівів, музеїв, до там, тих, хто займається народною творчістю, і у них якби, брали ці тексти. І ці старовинні тексти виконували сучасні виконавці якби, на сучасну музику. І певний такий вийшов мікс минулого, майбутнього, якби, а колискова країна десь тут посередині все це якби об'єднує. І це якби дуже така, так як це колискова, то динаміки там майже немає, тому що, ну, звісно, що ціль це щоб дитина заснула, якби наша вікова ценз це 0-3 роки. І от анімація така дуже якби проста, повільна, і тому акцент саме на вираженні художника. От у нього має бути своє обличчя, він якби показує це в серії, і музика якби це все підтримує. Ну, от ми хотіли, щоб таке воно було невід'ємний такий продукт. Тому, і ще хочу сказати, що у нас до Святого Миколая ще вийде один анімаційна серія, це Закарпаття взагалі. Ми просто там
така позиція, якби продюсера і всієї команди, що ми за якість, якби, і ми не женемося за час, якби не телебачення, не якісь такі швидкі там терміни. Тому от у нас є час, якщо там всі задоволені продуктом, то виходить. Ну, от 5 було, як разом вийшли всі ці проекти, ну, один за одним там протягом місяця. Але працювали загалом 3 місяці над цими проектами. Ну, от Закарпаття трохи пізніше буде, до Миколаєва. Я думаю, що ми презентуємо ще одну серію. Розкажіть, будь ласка, давайте анонсуємо, коли можуть прийти батьки з їхніми дітьми, от подивитися на все це і куди саме. Да. Завтра, 20 листопада, з 16 до 19 відбудеться відкриття і презентація проєкту «Колискова країна» в музеї літературного Придніпров'я за адресою проспект Дмитра Яворницького, 64. Там буде показано 4 мультфільми у вигляді картин, і повна серія 5 мультфільмів буде транслюватися на плазмі, які будуть по колу йти, і можна насолодитися прекрасним цим, якби, треком і візуальним рядом. І так як у нас в цю п'ятірку входить Львів, Київ, Дніпро, Одеса і Крим, але Крим створений був в комп'ютері, тобто він як не ручна, ну, тобто якби ручна графіка, якби підручну, але в комп'ютері. Тому якби немає оригіналів, на жаль, і ми можемо наживо представити тільки 4 серії. Ну, я думаю, що там цього теж досить буде побачити, як саме пласке зображення, звісно, перетворюється в рухи і в певний об'єм. Будь ласка, є запитання? Так, а ті люди, які не зможуть завтра прийти на відкриття, де вони можуть це подивитися і що писати у пошуку? Ага. В пошуці треба писати в Ютубі «Колискова країна», отак українською мовою. В Фейсбуці теж у нас «Колискова країна» сторінка і Інстаграм «Колискова країна» латиницею, якби. Там, ну, і я думаю, варто сказати, що виставка буде. А, і варто, да, сказати, що виставка триває з 20 листопада по 20 грудня. Тому, якби, цілий місяць, крім вихідних, можна буде прийти і подивитися це наживо, а в соцмережах і там в Ютубі все це буде, все це вже є, якби, тому вже можна йти і дивитися. І також хочу запитати, тобто цільова аудиторія – це все ж таки діти. А чи буде дорослим, от, які не мають дітей, просто завітати, подивитися, чи це все ж таки от дитяча, чисто для дітей? Ну, от ми теж там неодноразово про це говорили, і у нас така виникла, ну, думка, якби, з приводу цього всього, що це 0-3, а потім після 25. Ну, тобто це, якби, досить такий без часу проєкт. Проєкт, він там не підтримує, не втілює якісь там тренди, якісь швидкоплинні. Да? Тобто ми якби ґрунтуємося на таких сталих якихось там позиціях і стилі художника. Тому вже, мені здається, більш дорослі. Ну, можливо, це, звісно, ми залучаємо аудиторію від 2 до 102, а, ну, не знаю, наскільки там підліткам на сьогодні якби це цікаво, це питання, а те, що більш старшим людям це цікаво, то це там 100%, тому що це дійсно проєкт візуальний, якби, а не тільки колискова для засинання. Що ж, насправді я впевнена, що цей проєкт буде цікавий дійсно усім. Я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні до нас завітали арт-директорка і художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», авторка малюнків серії «Київ і Львів» Аліна Гаєва, художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», авторка малюнків серії «Дніпро» Каріна Гаєва та художниця анімаційного проєкту «Колискова країна», авторка малюнків серії «Одеса» Оксана Свіжак. Залучайтеся до проєкту «Колискова країна», дуже цікаво. Дуже насичено буде, я впевнена. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!